Синус Хот – сила природи для вільного дихання носом. Коли Україна отримає запрошення в НАТО, це стане нездоланною захисною стіною від імперських амбіцій Росії. Про це президент Володимир Зеленський заявив під час саміту «Україна-Північна Європа». Президент закликав приєднатися до оснащення бригад, збільшити інвестиції у виробництво зброї в Україні, зокрема ракет великої дальності, безпілотників і систем радіоелектронної боротьби та у закупівлю артилерійських боєприпасів для українських воїнів у третіх країнах, а також вжити заходів щодо тіньового флоту Російської Федерації. Ми бачимо, що Путін нарощує виробництво зброї, а режими ізгої, як от Пхеньян, допомагають йому із цим. Наступного року, наскільки ми розуміємо, Путін має намір зрівнятися з Євросоюзом у виробництві боєприпасів. Ми можемо запобігти цьому лише зараз, сказав Володимир Зеленський. Окремо він наголосив на тому, що для України важливо отримати запрошення приєднатися до Північно-Атлантичного альянсу. Коли Україна отримає запрошення в НАТО, це стане нездоланною захисною стіною від імперських амбіцій Росії. Росія має припинити свою агресивну поведінку, і це починається з відмови від своїх амбіцій щодо України, зауважив глава держави. Країни Північної Європи надають оборону підтримку Україні, зокрема у виробництві зброї, допомагають у підготовці до зими, будівництві укриттів і підтримують план перемоги. Про це президент Володимир Зеленський заявив за підсумками 4-го саміту «Україна-Північна Європа». Глава держави подякував Ісландії та прем'єр-міністру України Б'ярні Бенедіктсону за організацію саміту і відданість міжнародному праву. Він також відзначив лідерство Данії в інвестуванні у виробництво зброї в Україні. Ваша рішучість створила особливу модель інвестування у наше оборонне виробництво, якою ми ділимося з іншими партнерами. І сьогодні усі партнери підтвердили свою готовність слідувати данській моделі, сказав Володимир Зеленський. Президент подякував Фінляндії за нещодавній оборонний пакет, участь у коаліції укриттів та організацію конференції на основі пункту «Формули миру щодо захисту довкілля». Глава держави відзначив допомогу з боку Швеції українському енергосектору перед початком опалювального періоду. Норвегії за посилення ППО, допомогу в морському компоненті, за довгострокову фінансову підтримку України та готовність посилити енергетику. Як ще світ може допомогти зміцнити Україну і протистояти диктатору? Слухаємо пряму мову. Якщо подумати про усю підтримку фінансову тощо, яку Україна отримала від початку повномасштабної війни за цей період російської агресії, так ось цей флот дав Росії більше грошей, ніж уся сума підтримки, що її отримала Україна. Якщо санкції спрацюють, я думаю, це питання найбільше може нам допомогти на сьогодні. Далі у нас є питання, як екіпірувати наші бригади. Це до ситуації на полі бою. Не буду в деталі вдаватися. Ми з партнерами усі деталі того, що нам потрібно, обговорили. Протиповітряна оборона, усі ці ризики, ви розумієте, перед зимою. Я ж нагадаю, цього року українські посадовці провели зустрічі щодо ядерної безпеки, енергетики, продовольчої, екологічної безпеки після підриву Каховської дамби та всіх російських ударів. Це плани формули миру українського президента. Всі аспекти російської агресії, стверджує Зеленський, будуть винесені в окремий документ, який має стати змістовною основою для другого саміту миру. Покроковий шлях до миру. Уже в листопаді українська сторона зможе представити фінальний документ для другого такого саміту. Україна першою запропонувала всеохопний і реальний шлях завершення війни. Це було понад 2 роки тому. Формулу миру на основі статуту ООН, і нам вдалося об'єднати представників усіх частин світу заради реалізації цієї формули, стверджує український президент Володимир Зеленський. Окремо я також нагадаю, що президент і презентував також план перемоги. Це буквально 5 найважливіших аспектів із формули миру, які допоможуть призвести до сталого миру у нашому з вами європейському регіоні, на який посягає Російська Федерація. І серед найважливішого – це вступ до оборонного альянсу, до НАТО. Це також підтримка українців зброєю і фінансово. Це також збільшення інвестицій в український оборонний сектор, адже ми з вами знаємо, що Україна продовжує виготовляти різне озброєння для того, аби наносити удари по ворогу. Зокрема, ми з вами
Ну, кожного тижня щонайменше і подекуди ледь чи не кожного дня чуємо про удари вглиб території Російської Федерації. І це без поки що дозволу наших західних союзників бити далекобійними ракетами вглиб Російської Федерації. Це означає, що українці все ж таки навчилися робити це самотужки. Звісно, що наслідків для оборонної промисловості Російської Федерації наразі менше, ніж якби це були далекобійні ракети, зокрема, наприклад, «Атакамс» або «Скальп», але ми все ще очікуємо на ці рішення. І також впродовж наших інформаційних годин поговоримо про те, чому це рішення до України наближається і як його зможуть, за яких обставин його зможуть реалізувати на фронті. І ми також бачимо, що все більше і більше міжнародних союзників починають говорити про план українського президента Володимира Зеленського. Спершу, на початку повномасштабного вторгнення, усі ці пункти були від нас дуже і дуже далекими. Ми тоді сподівалися, бодай на те, що дадуть достатньо зброї і підтримують економіку для того, аби Україна могла протистояти величезній страшній навалі Російської Федерації. Але зараз ми бачимо, що все більше і більше членів Альянсу, наприклад, висловлюється про потенційне членство України в НАТО. Не завжди ці заяви є позитивними на нашу користь, але якщо вони з'являються у публічній площині, ми з вами завжди пам'ятаємо, що такі обговорення йдуть. Подекуди кулуарні, подекуди перемовини між лідерами країн, але вони все ще тривають. Міжнародна преса, я тим часом нагадаю, писала раніше, що в разі перемоги Камали Гарріс на виборах президента США, які відбудуться вже у вівторок, наступного вівторка, 5 листопада, може початися ось та процедура, нарешті, відчинення тих дверей для нашої країни, але, зрештою, це покаже лише час. Поки що маємо таку наявну інформацію, поки що маємо такі пункти із українського плану. Я нагадаю також, що український президент Володимир Зеленський розроблятиме разом із громадськістю і внутрішній план для нас із вами, що ми маємо зробити для того, аби допомогти нашій країні у війні, але зрештою є деякі очевидні пункти, про які ми з вами знаємо. Це підтримка українських сил оборони, долучення до українських сил оборони, протистояння російській агресії також в інших вимірах, зокрема в інформаційному чи то пак дезінформаційному, тому що Росія і такі атаки використовує у цій гібридній війні, але очевидно зараз увага і України, і світу прикута саме до конвенційного протистояння, тобто до збройного, до ситуації на полі бою, і продовжуємо допомагати українським силам, як можемо і чим тільки можемо. Тож на цій ноті я нагадаю вам про так званий план 24-го каналу. Він, знаєте, складається з трьох пунктів: триматися наскільки можемо, берегти себе від ворожих атак, про які будемо з вами говорити наступної години, а третій пункт – це допомога українським силам оборони. План максимально простий, всі пункти дуже легко запам'ятати. Ну і про третій зараз говоримо з вами детальніше, адже 24-й канал продовжує збирати кошти на дрон для спецпідрозділу «Кракен». Це тепловізійний нічний дрон для спецпідрозділу, який перебуває у дуже гарячих місцях, про які подекуди ще не можна говорити в етері. Але цей безпілотник стане очима нашої розвідки. Тож, якщо у вас є така змога, приєднуйтеся, будь ласка, до цього збору за QR-кодом або посиланням, яке з'явиться зараз на ваших екранах. Ціна питання 250 тисяч гривень, але з вашою та з Божою поміччю ми зібрали уже понад половину від цієї суми, а саме 54%. Дякую вам за кожен ваш внесок, дякую вам за те, що продовжуєте дотримуватися такого простого, але водночас важливого плану – допомагати українським силам оборони. Дякую вам.